Зніміть двері. Згідно з попередньою інформацією, злодії проникнули в Гусятинський краєзнавчий музей у ніч з 24 на 25 серпня, виламавши двері. Посприяло грабіжникам те, що в установі не було охорони та сигналізації. Вкрали 9 картин періоду соцреалізму. Грабіжники працювали акуратно, каже директор Гусятинського краєзнавчого музею Ольга Гофман. Людина, яка тут була і яка знімала картини, був спеціаліст в тому ділі. Тому що всі картини були зняті із підрамників, само собою рамки були зняті, і всі цвяшки витягнуті. Значить, в нього було там же скинуто було все на кучу. Фотографії оцих рамочок, як і рамочки, і були складені дуже акуратно всі. Краєзнавчий музей у Гусятині заснували у 1979 році. В основному і науково-допоміжному фондах музею зберігається понад 16 тисяч експонатів. Унікальні колекції викопних решток кісток мамонта, дінотерія, кам'яні та бронзові знаряддя праці, гончарні вироби, старовинна вишивка тощо. Наразі остаточну вартість викрадених картин встановлюють. Обставини крадіжки з'ясовує посилена слідчо-оперативна група. На місці крадіжки працівники міліції провели ретельний огляд. Зараз посилена слідчо-оперативна група працює над розкриттям цього злочину. Щодо вартості викраденого, то мистецтвознавці та експерти ще нададуть правоохоронцям відповідні заключення.